Вигадані справи, щоб змусити кримських татар мовчати. Окупаційний Верховний суд Криму взяв перерву у розгляді скарги Еміні Абдулганієвої, яку за одиночний протест звинуватили у проведенні незаконного мітингу та присудили 10 тисяч рублів штрафу. Наступного засідання 2 серпня окупаційний суд має винести остаточне рішення. Одиночний пікет матері Ескендера Абдулганієва, якого через причетність до Хізбу Тахрір звинуватили у тероризмі та спробі захопити владу, окупаційний Красногвардійський суд визнав публічною масовою демонстрацією. За кілька днів до винесення вироку синові вона вийшла на вулицю свого селища з плакатом «Мій син не терорист». У той же день матері інших бранців також вийшли з окремими одиночними пікетами у різних місцях. Втім, окупанти вважають це масовим мітингом. Органами силових структур було умышленно инициировано данное административное дело, дабы заставить крымских татар, мусульман молчать, дабы заставить нас соглашаться, дабы заставить нас признавать себя, своих детей, своих родственников, своих знакомых в тех лживых обвинениях, которые не соответствует реальной действительности. Я пришла в защиту своей дочери, оказать поддержку. Ее сегодня судят за то, что она вышла на одиночный пикет в защиту своего сына, моего внука Абдулганиева Ескендера, которого взяли, подкинув какую-то книгу запрещенную. Мы очень переживаем, очень расстраиваемся. Внук уже 3 года сидит. А теперь и дочку таскает по судам. Мы наблюдаем преследование не только в отношении наших мужей, но и преследование в отношении стариков, преследование в отношении целых семей. И сегодня мы наблюдаем преследование в отношении матерей политзаключенных. То событие, которое произошло 31 октября, когда мамы красногвардейской группы по делу Хизбут Тахрир вышли с одиночными пикетами, чтобы выразить свое законное право, свое мнение, свое возражение на тот приговор, который был озвучен Южным окружным военным судом 2 ноября. Законное право матери выразить свое мнение сегодня преследуется российским законодательством. Місце перебування Олега Приходька невідоме вже більше 2 місяців. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вимагає від російського омбудсмена Тетяни Москалькової знайти кримського політв'язня. У березні Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив його до 5 років колонії суворого режиму та 110 тисяч рублів штрафу. Окупанти звинуватили українського активіста у буцімто підготовці підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. За попередньою інформацією, Приходька етапували до колонії міста Володимир, але остання згадка про бранця в ростовському СІЗО, каже Денісова. Звертаюся до уповноваженого з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової та директора Федеральної служби виконання покарань Росії Олександра Калашникова з вимогою вжити заходів для підтвердження місця перебування Олега Приходька, а також надати інформацію щодо стану його здоров'я, забезпечення медичною та правовою допомогою. Також прошу Міністерство закордонних справ України забезпечити належний консульський захист під час перебування Олега Приходька на російській території. Закликаю представників міжнародної спільноти продовжувати політичний і санкційний тиск на Російську Федерацію, аби зупинити переслідування та судилища і звільнити усіх незаконно засуджених громадян України. Майже 4 тисячі порушень права власності виявили в окупованому Криму. З них найбільше у Севастополі. Такі дані дослідження регіонального центру прав людини. Більшість постраждалих окупанти позбавляли права власності на землю, інших – на нерухомість. За словами правозахисників, найбільше порушень відбулося у 2017 році, і саме у Севастополі. За словами правозахисників, найбільше порушень відбулося у 2017 році, і
саме у Севастополі. Зокрема, на запит окупаційної прокуратури архів міста надавав довідки про те, що в матеріалах архіву відсутні оригінали розпоряджень українських державних органів, на підставі яких люди отримували право власності на земельні ділянки. Але вигадували і інші способи, як відібрати майно, кажуть правозахисники. Вони уклали договір з приватною юридичною компанією, який передбачав подання щонайменше 2500 позовів проти фізичних осіб, власників земельних ділянок. І робила це приватна юридична компанія за рахунок коштів державного бюджету. Тобто тут такий цинічний досить підхід влади, коли вони примушують населення окупованої території сплачувати податки, і за рахунок цих коштів, які населення сплачує у вигляді податків, вони ще й позбавляють це населення права власності на їх майно. Уламкові поранення та бойові травмування. 7 українських воїнів ушпиталено. Один із них у тяжкому стані, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Російські окупанти минулої доби гатили зі ствольної артилерії по Галицинівці, що неподалік окупованого Донецька, та Старогнатівці. А також традиційно з важких мінометів вздовж всієї лінії фронту. Крім того, на Донеччині та Луганщині пара російських безпілотників Орлан-10 перетинала лінію фронту. Ворожі провокації були вгамовані вогнем у відповідь, але і зранку окупанти двічі відкривали вогонь з мінометів. Поблизу Золотого 4 ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Водяного, що біля Донецька, противник обстрілював українські позиції з мінометів 120-го калібру. Бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. Про всі дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. Всупереч домовленостям окупанти зводять нові фортифікації. Про це повідомляють в українській розвідці. Укріплення маскують вздовж всієї лінії фронту. Основні зусилля противника спрямовані на облаштування додаткових вогневих позицій, відновлення наявних та встановлення нових мінно-вибухових загороджень. Використовуються протипіхотні міни і саморобні вибухові пристрої. Крім того, окупанти продовжують утримати на передових позиціях значну кількість протитанкових ракетних комплексів. Їх призначення – нанесення втрат особовому складу та руйнування фортифікаційного обладнання підрозділів Об'єднаних сил. Головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак йде з посади. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Він пояснив, що це рішення глави держави Володимира Зеленського. Наголосив, що президент не сумнівається у патріотизмі та фаховості генерала Хомчака, але хоче тіснішої співпраці Генштабу та Міністерства оборони. Хомчак переходить на посаду першого заступника секретаря РНБО, а новим головнокомандувачем Збройних сил стане генерал-майор Валерій Залужний, який до цього очолював оперативне командування «Північ». Пояснив речник президента і нещодавнє звільнення 3 заступників міністра оборони. Та президента зрозуміла, він хоче, щоб сучасний солдат, який ризикує власним життям, він мав гідні умови служби, щоб він тримав у руках сучасну надійну зброю, або не зброю, а обладнання, техніку, що завгодно. І саме на цьому напрямку забезпечення треба робити більше, зокрема і забезпечення інформаційного заступника відповідального за комунікацію у Міністерстві оборони так само звільнили, і цей напрямок президент вважає треба підсилити. КНДР та Республіка Корея відновили гарячу лінію зв'язку. Вона дозволяє підтримувати прямі контакти на вищому рівні. Минулого року Північна Корея в односторонньому порядку перервала роботу лінії. Це стало відповіддю на акцію переправлення листівок через кордон з території Південної Кореї. Сьогодні були відновлені лінії зв'язку між двома Кореями, і я сподіваюся, що світ почує ще більше хороших новин. З квітня цього року лідери 2 Корей неодноразово обмінювалися листами. У них вони обговорювали можливість відновлення міжкорейських відносин. І першим кроком стало відновлення лінії зв'язку. 2 лідери також домовилися якнайшвидше відновити взаємну довіру між двома Кореями
і знову сприяти прогресу в відносинах. Офіційне інформаційне агентство КНДР також підтвердило, що всі міжкорейські канали зв'язку відновили роботу о 10 ранку вівторка. Майже 5 мільйонів щеплень зроблено на вільній частині України. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. При цьому кількість цілком вакцинованих українців наближається до 2 мільйонів. За даними Державного експертного центру МОЗу, ризик появи серйозних побічних явищ після вакцинації в Україні складає менше 1%. Це стосується усіх 4 зареєстрованих в нашій країні препаратів. Серед найчастіших ускладнень – підвищення температури, озноб, почервоніння та втомлюваність. Їх виявляли здебільшого у літніх людей. Також у Центрі громадського здоров'я рекомендують щеплюватися вагітним. Кажуть, це безпечно та необхідно. На сьогоднішній день є достатньо і досвіду вакцинації вагітних. У вагітних, які вакциновані проти COVID-19, не було виявлено якихось негативних наслідків. В Україні наразі схвалені рекомендації щодо вакцинації вагітних. COVID-19 є небезпечною хворобою вагітних. Він може призводити до передчасних пологів, до переривання вагітності, до народження дітей передчасно. Саме тому важливо захищати і вакцинувати вагітних проти цієї інфекції. Навіть за сумнівними даними окупаційної влади, в Криму щоденно фіксують більше 500 нових пацієнтів з ковідом та не менше 10 померлих внаслідок хвороби. В окупованому Севастополі за тиждень захворюваність збільшилася на 20%, і через брак місць у лікарнях планують розгорнути ще 150 ковідних ліжок. Але попри це окупанти не скасували святкування чергової річниці свого флоту. В море вивели бойові кораблі, а подивитися на парад прийшли тисячі глядачів, значною мірою з сусідньої Росії, де вже 5-й тиждень поспіль фіксують рекордну смертність від ковіду. Мы приехали за 2100 километров из города Самары, и это была моя мечта приехать в Севастополь. Я служил в Балаклаве в бригаде подводных лодок. И мечта моя сбылась, я здесь, в Севастополе, городе Герои. У нас прививки нету. Прививки нет, но как-то вот эмоции и вот ощущение этого праздника, и то, что мы проделали такое расстояние, это как-то вот переваливает. Все ощущения, все мысли. Это история, это наши деды, это предки. Вы что, как тут не прийти на парад? Обязательно каждый год на парад, не имеет значения, День морского флота или День Великой Отечественной войны. Это история. Мы приехали из другого региона страны, из Карелии, поэтому для нас путешествие и этот праздник важен, сегодня здесь присутствовать. Поэтому сегодня здесь с семьей. Прививки у нас нет, но мы болели. Приехали в гости из Удмуртии. Всем привет. Живеш в окупації, обійдешся без Олімпійських ігор. Онлайн-трансляція змагань блокується на території Криму на вимогу Міжнародного олімпійського комітету. Жаліється гендиректор пропагандистського першого каналу Росії Константин Ернст. Він пояснив, що канал отримує сигнал від мовника Олімпійського комітету, який і забороняє транслювати ігри на окупованому півострові. Раніше перший канал, який транслював церемонію відкриття Олімпіади в Токіо, під час параду атлетів не показав вихід на стадіон збірної команди України. Самі пропагандисти цю перерву у трансляції пояснили комерційними зобов'язаннями. 7 нових випадків COVID-19 виявили на Олімпіаді в Токіо. 2 позитивних тести у тенісистів з Нідерландів. Решта заражених – це люди, задіяні в проведенні ігор. Днем раніше організатори Токіо 2020 повідомили про 16 інфікованих. В цілому з 1 липня зареєстровано понад 150 випадків зараження. У числі тих, у кого виявили коронавірус, громадяни США, Чехії, Чилі, Південно-Африканської Республіки та інших країн. В Олімпійському селищі проживає приблизно 11 тисяч спортсменів. Організатори ігор розробили систему санітарної безпеки під назвою «Ковідний міхур». Вона повинна була не допустити загрози поширення коронавірусу. Однак, на думку експертів, організатори не вжили всіх потрібних заходів і ковідний міхур вже порушений. Тим часом японські вболівальники проігнорували заборону на присутність глядачів на Олімпіаді. Сотні людей прийшли подивитися змагання з велоспорту та чоловічого тріатлону, що проходили просто неба.
Льода нет. Ми на вулиці, тому тут не тісно. Думаю, ризик зараження маленький, дорівнює майже нулю. Такий захід приходить тільки раз на 4 роки. І Токійські ігри особливі. Я не можу пропустити цей шанс. Тому я тут. При цьому організатори Олімпіади просять людей залишатися вдома і дивитися змагання по телевізору. Вони кажуть, що здоров'я має стояти на першому місці. В Японії поки не згасає черговий спалах епідемії. Медики щодня реєструють тисячі нових випадків зараження. У Токіо з 12 липня діє режим надзвичайної ситуації. Він триватиме до 22 серпня.